Ось такий шкіряний гаманець. Розміри напишу в описі. І більше моделей у нас в магазині. Даний гаманець ділиться на два розділи. Перший розділ – це є відділення для карт. Їх є досить багато. Це все фіксується на 4 магніти. Плюс є ще така невеличка кишеня. Ось. І відділ для купюр. Він ділиться на дві частини. Перша, друга. Посередині є така кишенька на монети. Все закривається на замочок. Він є шкіряний і більше моделей у нас в магазині.